Обговорити оперативну ситуацію по Україні зараз маємо нагоду з військовим експертом Олегом Ждановим. Він на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас. Вітаю вас. А чи погоджуєтеся ви зі словами Валерія Залужного про те, що ситуацію на фронті вдалося стабілізувати завдяки хаймарсам? І чи можна зараз говорити про перевагу української армії після отримання допомоги від Заходу? Ну, цілком погоджуюсь. Я чекав, до речі, цієї заяви. Чому? Тому що спостерігаю вже сьогодні четверта доба, як у нас більш-менш стабілізувалася ситуація на фронті. І всі спроби наступу з боку російських військ, вони провалюються і відбиваються не тільки нашою піхотою, але і артилерійськими підрозділами за рахунок вогневого ураження. І, ну, я би не сказав, що перевага. На сьогоднішній день, я так розумію, ми досягли паритету в вогневому ураженні російських військ. І тому ми змогли стабілізувати фронт і на сьогоднішній день впевнено утримувати ті позиції, які у нас є. Скажіть, будь ласка, ну, тоді, для того, щоб отримати перевагу, на що ми повинні розраховувати, чого нам чекати, що просити чи вимагати від Заходу? Від Заходу тепер треба вимагати кількість в озброєнні. Кількість в озброєнні, збільшення кількості і прискорення постачання. Щоб ми на серпень місяць могли вийти на якусь, ну, таку значну цифру в плані об'єму і почали формування ударного груповання. Олексій Резніков проанонсував, він зробив два анонси протягом останнього тижня. Спочатку тиждень тому поговорив, здається, з міністеркою оборони Німеччини і сказав добрі новини. Напередодні поговорив із міністром оборони Сполучених Штатів, сказав дуже добрі новини. Як ви думаєте, з чим вони пов'язані? Ваша думка? Я думаю, вони пов'язані з погодженням плану на постачання озброєння. Дивіться, як працює ця програма. Ми подаємо заявку, яка нам необхідна на поточний місяць. І далі на засіданні в форматі Рамштайн країни вирішують під керівництвом Сполучених Штатів, вирішують, хто, коли, і скільки і якої зброї поставить Україні. Якщо пан Резніков так заявив, значить наша заявка погоджена. І я так розумію, завтра ми на засіданні в режимі онлайн в форматі Рамштайн ми повинні почути про виконання заявки, яка подавалася в червень-липень. Так що це дуже гарні новини і вони додають оптимізму. Друг України і глава МЗС Литви Габріеліус Ландсбергіс закликав Захід збільшити поставки зброї в Україну. Ну, по-перше, він говорив про те, що відпустка зараз у євродепутатів, чиновників, і він підкреслив, що от у українських військових відпустки немає. Ну, а взагалі, якщо про це говорити, на тепер, що, на вашу думку, затягує процес договорів і поставок? Які аргументи не спрацьовують у питанні швидкого прийняття рішень? Тут справа не в аргументах, справа в процедурах. Справа в тому, що Європа, от абсолютно вірно було замічено, у нас немає ніяких відпусток, ми країна, яка знаходиться де-факто в стані війни і воює. А західні партнери, вони живуть в умовах мирного часу. І ніхто не збирається, я так розумію, ніхто не поспішає там скоротити процедури стосовно постачання зброї. Поки визначать обсяги. Потім цим країнам треба визначити, звідки брати зброю, зі складів, з частин. Потім йде процедура розконсервації, підготовки до передачі, транспортування. Ось цьому, в основному, бюрократична процедура. От бачите, ми стосовно навчання наших військовослужбовців, ми добилися того, що вони скоротили. От як, наприклад, гаубиці PHZ-2000, там термін навчання у Німеччині складає 6 місяців. На сьогоднішній день Німеччина навчає наших військовослужбовців протягом 4 тижнів. Тобто ж вони скоротили програму, зробили ускорену програму для нас. Ось якщо б вони зробили такі прискорені процедури стосовно підготовки і передачі нам озброєння, от тут би було дуже в нагоді. Поговоримо трохи про оперативну інформацію і ситуацію. Напередодні над Одесою було помічено до 10 ворожих дронів. І очевидці припускали, що ті
можливо, прилетіли з Придністров'я. Майя Санду запевняла, загрози з боку Молдови не буде. Йшлося і про невизнане Придністров'я в тому числі. Чи може потенційно відкритися новий напрямок атак на нас? Ну, навряд чи. Може, єдине, що може здійснюватися дійсно з території Придністров'я, може проводити аеророзвідку на наших територій. Але новий фронт відкрити неможливо. І навіть, до речі, Російська Федерація вже це зрозуміла, що без підсилення, без збільшення чисельності угруповання групи військ в Придністров'я робити якісь рухи в плані воєнних дій або конфронтації не варто. Чому? Тому що у нас є набагато більше сил, і ми можемо просто однією операцією вирішити взагалі питання існування групи військ російських на території Придністров'я, якщо нас попросить про це та ж сама Молдова. От. Тому вони просто ведуть розвідку, на жаль, ведуть розвідку і можуть передавати координати цілей для ракетних ударів по Одесі. А скажіть, будь ласка, пане Олеже, а чи попросить в лапках нас Білорусь щось робити на білоруському напрямку? Я просто нагадаю, напередодні трошки так галасу наробила у телеграм-каналах заява когось, я зараз не згадаю, когось із білоруських опозиціонерів про те, що здається, що Білорусь таки збирається вступити у війну. Наскільки реальна ця загроза? Ну, на сьогоднішній день ми не спостерігаємо змін у стані Збройних сил Білорусі в плані підготовки війни. Навпаки, навчання потрохи вчухли, мобілізаційні навчання взагалі закінчилися. Сьогодні, от сьогодні ще й завтра буде тривати ротація військ, які прикривають державний кордон Білорусі. Але вони не накопичуються, вони міняють один одного. Тому я не бачу збільшення вірогідності з боку білоруської армії щодо вторгнення в Україну. Чому Лукашенко вагається? Чого він боїться? Що він взагалі робить, на вашу думку? На мою думку, він намагається не вступити в цю війну. Це, до речі, остання його надія не бути притягнутим до трибуналу. Ну, я так розумію, що він так рахує. Чому? Тому що якщо армія не вступала, то про територію він може сказати, що Росія насильно тимчасово зайняла територію Білорусі і самостійно, без погодження або без згоди Білорусі, використала територію, інфраструктуру для нападу на Україну. Це для нього останній місточок, щоб якось відгородитися від трибуналу міжнародного. Це перше. А друге, як тільки він віддає наказ про наступ, Збройні сили Білорусі переходять в оперативне підпорядкування Генеральному штабу Російської Федерації, як Збройні сили єдиної об'єднаної держави. Вони це питання відпрацювали в січні на навчаннях «Союзна рішимість». От тому, а далі він стає непотрібним і навіть заважає, тому що якщо є Збройні сили об'єднаної держави, то треба підписувати політичний договір про створення цієї держави. От, а він категорично проти цього договору. Тому він стає перепоною на шляху того ж самого Путіна в створенні цієї об'єднаної держави. Він тому і чіпляється за ось цей нейтралітет. От. А ще суспільство білоруське і більша частина армії, особливо та, яка призовна, вона налаштована, антивоєнне має налаштування і погляди антивоєнні. І це може теж спричинити соціальну нестабільність в країні. От. І от ці два чинника, можливість соціальної нестабільності і можливість усунення від влади з боку Російської Федерації Лукашенка, вони і стримують його від віддачі наказу. Поки він не віддав наказ, він керує як силовиками, так і Збройними силами Білорусі. Пане Олеже, я дуже вам дякую за розмову, за ваш час. Це Олег Жданов, військовий експерт у нас на зв'язку. Дякую вам, побачимося знову. На все добре.